Черги на гемодіаліз в Одеській області більше немає. Її повністю ліквідували. Ця процедура життєво важлива для пацієнтів з нирковою недостатністю. Всього у регіоні більше 360 людей потребують такої терапії. Ще торік у черзі на неї перебувало 139 пацієнтів троє з них діти. За словами голови одеської облдержадміністрації Максима Степанова, наразі проблема вирішена повністю, в тому числі завдяки відкритому трохи менше року центру нефрології в Одесі. Це найбільший медичний центр тако профілю в Україні нагадаємо, у створення нового центру нефрології та діалізу в Одеській області торік вклали понад мільйон євро залучених інвестицій. Також у травні минулого року у місті Білгородністровській відкрили відділення гемодіалізу.